Почути вирок суду прийшли майже півсотні осіб. За словами матері загиблого Галини Гнатишин, з ними був лише адвокат та троє друзів Віталія. Всі інші прийшли підтримати обвинувачених. Громадський порядок у залі суду забезпечували 10 правоохоронців. Про це повідомив керівник управління служби судової охорони Едуард Кольцов. Вирок підсудним суддя Юрій Зубановський зачитував упродовж майже 2,5 годин. Значить, Більшевич Володимиру Сергійовичу остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 7 років. Терендеха Сергій Миколайович визнати винуватим вчинення кримінальних правопоруч, передбачити на 226 Кримінального кодексу та призначити йому завдане кримінальне правопорушення покарання. За частину 20 121 Кримінального кодексу України на 10 років позбавлення волі. Вирок суду набере чинності 8 квітня цього року. Про це по завершенні судового засідання повідомила суддя-спікер Анна Мостецька. До 8 квітня 2020 року Білішевич Володимир Сергійович перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом, як раніше визначалося ухвалами слідчих суддів. Крім того, Терендех Сергій Миколайович до цього ж строку буде утримуватися під вартою. У учасників даного кримінального провадження на даний час є 30 діб для подачі апеляційної скарги до Тернопільського апеляційного суду. Мама Віталія Гнатишина вирок суду коментує так. Та стаття, котра була по нанесенню важких тілесних ушкоджень, 121 частина, друга, вона залишилася. І це максимальний термін їм покарання по цій дані, по цих статтях. Ну, тому ми ніяких претензій не маємо, тому що вони повинні сидіти. Адвокатів Сергія Терендеха на суді не було. Захисник Володимира Біляшевича Максим Майка від коментарів відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.